Вітаю. В прямому ефірі спеціальний проект Національної суспільної радіокомпанії України «Звіти наживо». Щомісяця у цій студії звітуватиме керівник одного з напрямків місцевого рівня – міського або обласного. Сьогодні тема нашої програми – дороги Миколаївщини. Отже, про те, що зроблено у сфері ремонту і будівництва доріг на Миколаївщині у 2018-му і що планується на 2019 рік, ми говоримо сьогодні з Андрієм Максименком, виконувачем обов'язків начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Я вас вітаю. Доброго дня. Також у нашій студії експерти і журналісти. Тетяна Локацька, журналістка, вітаю. Тетяна Степанова, регіональний представник громадської організації «Центр.UA». Вітаю, Тетяна. Андрій Тюрін, заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя». Вітаю, Андрій. І Володимир Лисюк, регіональний редактор телерадіокомпанії «Ніс ТВ». Вітаю. Вітаю. Трохи згодом ми запропонуємо вам телефонувати до студії, якщо у вас є запитання, побажання. Ми працюватимемо в прямому ефірі 52 хвилини, вже трошки менше. Але наш формат зобов'язує нас почати із того, що є обов'язковим. І спочатку, будь ласка, візитівка нашого сьогоднішнього гостя. Щось трошки не готове, напевно, з нашою візитівкою. Я сподіваюся, що зараз... Андрій Максименко народився 1986 року в Києві. Закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Спеціальність – правознавство. Кваліфікація – спеціаліст права. Одружений, має сина. Трудову діяльність розпочав ще у студентські роки юрист-консультом у ВАТ «Київполіграф МАШ». Після закінчення університету 15 місяців пропрацював головним спеціалістом відділу нормативно-правової роботи та координації законотворчої роботи у Державній судовій адміністрації України, місто Київ. У 2011-му на рік повертається на перше місце роботи – головним юрист-консультом ВАТ «Київполіграф МАШ». З 2013 до початку 2016 року працює на різних посадах у Київській обласній державній адміністрації. З серпня 2016 по липень 2017 працює в приватному секторі директором ТОВ «Інтертрансконсалт». Основний вид діяльності компанії – консультація з питань комерційної діяльності і керівництва. У липні того ж року Андрій Максименко повертається до державної служби вже у Миколаївській області. Радник патронатної служби голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка, начальник управління інфраструктури Миколаївської ОДА. З лютого 2018 року обіймає посаду заступника начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області, а з 28 лютого – ще виконуючого обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. В прямому ефірі «Звіти наживо» нас можна дивитися в цифровому ефірі телебачення, а також на наших сторінках у YouTube і на Фейсбуці. Зараз у вас буде 5 хвилин, Андрію, для того, щоб ви висловилися все, що вважаєте за необхідне, з приводу того, що зроблено, не зроблено у 2018 році вашою структурою, і що заплановане на 2019. Ці 5 хвилин ви не відповідаєте на запитання, а говорите все, що маєте, що вважаєте за потрібне. Буде таймер, показувати, скільки часу залишилося. Прошу не перебирати, будь ласка. Доброго дня ще раз, шановні слухачі, глядачі, шановні експерти, шановний ведучий. Якраз сьогодні рівно рік, 28 лютого, як я призначений виконуючий обов'язки служби автомобільних доріг Миколаївської області, хотів би вам, як громадськості, вам, як експертам, доповісти, розказати, що було мною зроблено за цей рік, що не встигли зробити і що плануємо зробити. Ну, по-перше, я хотів би однозначно акцентувати увагу, бо дуже йде багато спекуляцій з цього питання, це використання коштів у 2018 році. Багато цифр бачив, і 17%, 63%. Офіційно заявляю, це можна підтвердити будь-яким запитом публічним, що у нас використано 95% коштів, загалом, які не дійшли до служби автомобільних доріг. Це 729 мільйонів 450 тисяч 771 мільйону. Звичайно, були у нас і прикрі ситуації, це вилучення коштів з Миколаївської області через те, що не встигали пройти експертизу і розпочати будівництво дороги Н-14 на Кропивницькій.
Були в мене емоційні заяви, оскільки я був ще досить вірив, я така навіть жарт, що я вчора шукав справедливість на роботі, і сьогодні шукаю роботу. Тому було багато зроблено, насправді. Ми в 2018 році закінчили і здали, ввели в експлуатацію дорогу Т-1508 на Снігурівку. Завдяки цьому з'явилися робочі місця, інвестор. Ми виконали, по суті, свої зобов'язання перед інвестором, свої обіцянки. Розпочато продовжено будівництво, ремонт дороги Н-11 на Дніпро. Знову ж таки, хотілося б інших темпів, але дуже радий, що на Н-11 у нас з'явилися підрядники нові для Миколаївської області, оскільки я знаю, що дуже багато часу у нас працювали одні й ті самі підрядники, в основному з Одеської області. Це білоруська компанія. Ми закінчили, все ж таки завершили проєктування, отримали експертні висновки по реконструкції дороги Н-14 на Кропивницькій. В цьому році вже розпочали переміщення цементно-бетонного вузлу. Я думаю, що роботи ми розпочнемо, як тільки буде погода сприяти. Це буде десь 15-17 березня. Ми розпочнемо вже роботи підготовчі, а саме земельні роботи на цих ділянках в межах Васильяцького, Водіна, Лоріна. Також в минулому році ми розпочали, запроєктували, провели тендер, розпочали ремонти дороги Т-1507 на Очаків через Парутіно. Було використано всі 50 мільйонів. В цьому році також плануємо продовжити в межах населених пунктів. Також виділені кошти 50 мільйонів на цей рік на цю дорогу. Щодо 2019 року, звичайно, акценти ми будемо розставляти в зв'язку з нагальними проблемами, це Н-14, це акцент 100%, це Н-11 на Дніпро, це М-14 на Одесу та Т-1507 на Парутіно. Це там, де у нас обіцяно, і ми очікуємо постанову Кабінету міністрів, кошти на початок будівництва. Всюди у нас є тендери, всюди у нас є заключені договори, тобто ми чекаємо тільки коштів вже закріплених в постанові і чекаємо гарної погоди. В принципі, готовий відповідати на питання більш детально по коштам, по технологіям, по тендерам. Дякую. Дякую. Ви з випередженням графіка спрацювали. Запитання будуть трошки-трошки пізніше. Розпочнемо все ж таки з відеосюжету. Ми з вами два дні тому, 26 числа, з'їздили, подивилися, що відбувається на дорозі. Щоправда, дощ трошки завадив відзняти все як найкраще, і тим не менш, можливо, якісь цифри в сюжеті будуть повторювати ваш звіт, але ми все одно сьогодні ще будемо до них повертатися. Може, будь ласка, подивимось відеосюжет, і тоді вже будуть запитання. Служба автодоріг відповідає за шляхи державного значення. В області їх протяжність 1400 кілометрів. Фінансування відбувається з держбюджету. Обласний бюджет може співфінансувати роботи. Найвідоміше, найпопулярніше Н-24 – це на Умань, на місто Київ, як ми їдемо. Це М-14 на Одесу, це М-14 на Херсон. Ну і славнозвісні дороги – це Н-11 на Дніпро і Н-14 на Кропивницьку область. Андрій Максименко говорить, що цього року вперше ямковий ремонт на дорогах Миколаївщини розпочався у лютому. Завдяки тому, що тендер оголосили на початку року без фінансування на очікувану вартість. Ці роботи проводяться за рахунок підрядників приватних, які можуть собі дозволити, я сподіваюся, і не зупинятися, нас прикредитувати, надати нам таке кредитне плече своїми матеріалами, своєю роботою. І виконує роботи рекордна кількість підрядників. Всі існуючі миколаївські, плюс ще два з Одеської області. Загалом 6. У день зйомки сюжету 26 лютого йшов дрібний дощ. Тому роботи на трасі Н-24, київський напрямок, велись не в повному обсязі. Можна робити підготовчі роботи до укладання асфальту, тобто це фрезерування. Єдине питання, що відфрезеровані карти не можна залишати під дощем, оскільки є загроза, особливо це дорога не нова. Є загроза того, що основа буде зволожена і під впливом вантажних вантажівок вона буде руйнуватися надалі. Звісно, під час дощу не можна вкладати асфальт, але якщо людина бачить, що асфальт вже постелений,
на нашому слензі і працюють катки, то це допустимо під час дощу. На ремонт доріг області у 2019 році планується виділити з держбюджету майже мільярд гривень. Ще 158 мільйонів має надійти на експлуатацію, тобто утримання доріг. Хоча, підкреслює Андрій Максименко, за технічними нормами має бути мільйон гривень на один кілометр. Враховуючи, що служба відповідає за 1400 кілометрів доріг, запланованих на експлуатацію грошей майже в 10 разів менше, ніж потрібно. Одним з найбільш руйнівних факторів для доріг є перевантажені машини, зазвичай із зерном. Єдиний спосіб протистояння цьому злу, що пробують використовувати на Миколаївщині – габаритно-вагові комплекси, які можуть зафіксувати порушення і дають підстави для вжиття заходів – накладення штрафу або непропуску до населеного пункту. Ми побували на посту Укртрансбезпеки поблизу Южноукраїнська. Щоправда, той самий дощ не дозволяв використовувати ваги. Тому інспектори зупиняли великі вантажівки і перевіряли документи. Інколи навіть в супроводжувальних паперах вказана реальна вага. Здійснюємо державний контроль за перевізниками, які здійснюють вантажні перевезення, і контролюємо умови перевезення, щоб перевізники не перебільшували встановлену нормативну вагу. Тобто для звичайних машин не більше 40 тонн, для контейнеровозів не більше 44 тонн. Але ефективність роботи посту не 100%. По-перше, його можна об'їхати. Потрібно враховувати, що інформація розходиться і деякі перевізники просто чекають і не їдуть на нас. Або знаходять шляхи, де можна об'їхати. Нас мало, трошки більше було б трошки краще перекривати всі ходи для них. Плюс інспектори на даному посту працюють протягом робочого дня – з 9 до 18 години. Та і в робочий час не всі великі вантажівки проходять контроль. Ось, поки я спілкуюся з інспектором, можливо, його колега був зайнятий іншою автівкою, і повз нас проїхала вантажівка. Ось те ж саме відбувається, поки ми спілкуємося із начальником служби автодоріг у Миколаївській області. Це всі підрядники, які є в Миколаївській області. В прямому ефірі «Звіти наживо». Ну, у мене особисто, поки я готував сюжет, два запитання сформувалися. Якщо колеги не проти, я все-таки з них почну. Із того, що потрапило в кадр, ніяких порушень не було щодо робіт під дощем? Ні. А коли фрезерування? Це нормально. Ще раз кажу, що головне вкладання асфальту – це на суху поверхню, на суху основу. А ви, здається, казали, що залишати фрезеровану поверхню? Це є небезпечно. Це небезпечно. Але до доби воно допускається. Але знову ж таки, у нас в цьому році всіх приватних підрядників дуже жорстко з цього питання – це виставлення дорожніх знаків, попереджувальних дорожніх знаків. Ну і ваша тоді оцінка ступеню ефективності існуючих вагових комплексів, ну і цього конкретно? Тут важко відповісти. Я вам скажу більше, зараз на сьогоднішній день в Миколаївській області працює один комплекс ваговий, при тому він належить облавтодору. Всі комплекси Укртрансбезпеки, вони направлені на сертифікацію в місто Київ. Тому, звісно, з одним ваговим комплексом ну, багато каші, як кажуть, не зварять. Зрозуміло. Колеги, запитання? Будь ласка. У мене перше питання. Саме сумне ситуація з білоруською компанією нещодавно сталася, де ми прогриміли на всю країну. Що зараз, в принципі, можливо, не всі глядачі в курсі? Хоча б два слова, що саме спалено завод білоруської компанії, яка проводила ремонтні роботи на Н-11. Чи планують вони все ж таки в нас залишитись? І взагалі, як це вплинуло на подальший підхід підрядників до нас у область? Відповідаючи на це питання, я хотів би трошки зазирнути, як відбувалися тендерні процедури, як з'явилася білоруська компанія. Вона з'явилася не випадково. Вони моніторили минулий рік повністю всі тендери по всій Україні. Вони виграли тендер в минулому році в Рівному, в Кропивницькому, в Миколаївській області. Але перший, до кого вони завезли завод асфальтний, це була Миколаївська область, оскільки вони подивилися, що інвестиційно це круто, що вони зможуть працювати і на дві області одразу, на Миколаївську на 11 і на Кропивницькій. Вони запропонували досить непогану ціну, вони, якщо не помиляюся, впали на 7 мільйонів від загальної, сума була там 109, якщо я не помиляюся. Таким чином вони виграли тендер у таких компаній, як «Роздорстрой» і «Полтавбудцентр». Це ті компанії, які працювали понад 3 роки у нас в Миколаївській області. Після того, як вони виграли, це ще раз я хочу пояснити, чому так довго вони розпочинали.
Це не просто компанія білоруська, яка має вивіску, там, логін, слоган там, «Білоруси», а працюють якісь інші люди з іншим громадянством. Це дійсно білоруси, інженери білоруси, і техніка вся везла з Білорусі. Так само, як і асфальтний завод. Я хочу, якщо я думаю, ці хулігани поважні, поважаються, бо вони обов'язково дивляться звіти наживо, коли виступає Максименко Андрій Володимирович. Я сподіваюся, що у нас ширша аудиторія. Я хотів би їх засмутити. По-перше, білоруський завод застрахований. По-друге, вже всі запчастини у нас на асфальтному заводі. Протягом тижня повністю всі запчастини будуть змінені, будуть там відремонтовані. Через 10 днів білоруська компанія готова до роботи. Ніяких зривів по планам, нічого не буде. Звісно, вони підсилили охорону. Але я хочу зауважити тут один момент, що ті люди, які зробили цей розбійний напад, спочатку потравили собак, побили охоронця, зв'язали і зробили підпал, вони палили саме ті агрегати і вузли, які є найдорожчими і які дуже важко відремонтувати. Загалом було збитків завдано на 400 тисяч доларів. З білоруською компанією я зустрічався з генеральним директором, представником тут в Україні. Ми їм надаємо всіляку підтримку. Я знаю, що займаються правоохоронні органи, і це питання є майже номер один в області, бо це є як і авторитет області, так і авторитет України, оскільки ми знаємо, що посольство Білорусі направило ноту на МЗС. Тому я сподіваюся, я впевнений, що ті, хто напав, будуть знайдені. І крім виконавців, я думаю, що буде знайдений і замовник. Але, як на мене, на мою суб'єктивну думку, це нагадує якісь, знаєте, лихі 90-ті, коли можна було таким чином вивести з ладу свого конкурента. Але, на жаль, знову ж таки кажу, вони, мабуть, не знали, що є запасні запчастини і завод є застрахований. Одразу ж друге питання. Не раз згадувалися Н-14, яка планується оці нові проекти у бетонна дорога ремонтуватись. У цьому році вже буде зроблена якусь частину її в бетоні. Відповідно, обслуговувати її вже не, ну, ті фірми, які обслуговували раніше дорогу зимою, прибирати і все інше, це бетон, це не асфальт, спеціалісти кажуть, що це різне. Чи вже заплановано, уряд кричить же ж про ці бетонні дороги, хто буде їх обслуговувати вже в цю зиму? Я хотів би підкреслити особливо це питання, оскільки воно стосується не тільки обслуговування, воно стосується взагалі будівництва бетонних доріг в Україні. На мою особисту думку, такі дороги, автошляхи необхідно обов'язково будувати в південних регіонах – Одеса, Миколаїв, Херсон, де найбільше навантаження від грузів, які йдуть до портів. Що стосується взагалі бетонних доріг? Я вам хочу одразу сказати, що проєктування навіть бетонних доріг, воно здійснювалося державними інститутами протягом 5 років, саме цієї дороги Н-14. І в проєктуванні не було навіть закладено об'їзної дороги. Сама технологія вкладання бетону, вона передбачає вкладання її на повну ширину дороги. Але чомусь, на жаль, проєктанти, а потім експертиза вирішили так, що можна спочатку одну полосу побудувати, потім іншу побудувати і не змінювати напрямки руху автомобільного транспорту. Що стосується експлуатації, тут я хотів би розділити це питання на дві відповіді. Перше, загалом по Україні. Як ми знаємо, що реформи дорожні реально почалися 2 роки тому, коли з'явився дорожній фонд, коли почалися наповнюватися коштами дорожній фонд. Новак, голова агентства автомобільних доріг, з того моменту зібрав робочу групу і почалася розробка нових ДСТУ, нових СОУ, як працювати в експлуатації. Я хочу повідомити, що таке експлуатація, щоб всі розуміли, глядачі, люди прості. Є два види коштів. Перший вид коштів – це поточний капітальний ремонт. Тобто це, як ми знаємо, наприклад, Снігурівка, вона робилася як поточний середній ремонт. І експлуатація. Експлуатація – це утримання доріг. Це ямковість, це підрізання дерев, розмітка горизонтально-вертикальна, освітлення і так далі, і так далі. Так от, експлуатацію я маю право проводити тендери тільки на один рік. Тобто, відповідно до бюджетного кодексу, на 2-3 роки я не маю права цього робити. Тепер дайте мені, будь ласка, відповідь просто людську, логічну. Яка компанія приватна, а експлуатація – це в тому числі зимове утримання, яка приватна компанія на сьогоднішній день може закупити техніку, вона не дешево коштує, одна машина, там, солерозподілювач коштує 80 тисяч євро.
Яка компанія може на сьогоднішній день вкласти кошти, щоб утримувати всю область, і яка ризикне піти на один рік, за який вона не окупить цю техніку? Тому питання Новака було в тому, щоб зробити так називаємий кінцевий результат. Що це таке? Це виділення коштів експлуатації на певну дорогу в певному об'ємі на певний термін років. Зараз йде мова про 3 роки. Наприклад, беремо цю бетонну дорогу, яку ми вже відбудували. Це 3 роки виділяє на 3 роки, наприклад, виділяється 100 мільйонів. Паралельно проводиться тендер, де виграє моніторингова компанія. Як правило, по всій Європі це не компанії з цієї країни, так скажемо, да? Це іноземні компанії. Ця іноземна компанія проводить моніторинг доріг, тобто знаходить яму, знаходить погано покошене узбіччя і виписує штраф. Так от, якщо було виділено 100 мільйонів на 3 роки, за 3 роки, в кожен рік вони отримують там по 35 мільйонів, наприклад. Якщо за рік було знайдено на 10 мільйонів штрафів, було написано, відмінусовуємо 35 мінус 10, компанія по факту отримає 25 років. Тепер, що стосується реалій, які є на сьогоднішній день. Бо ви так слухаєте, посміхаєтесь, тепер приходжу до реалій. Коли ми в цьому році побудуємо бетонну дорогу, зрозуміло, що жодна компанія на сьогоднішній день не має такої техніки, скажімо так, жодна державна компанія, така як, наприклад, облавтодор, яка, на жаль, техніка, яка може спахати поле, хоча не факт. Юридично я бачу, як це зробити. Тобто у нас пройшов зараз тендер, експлуатацію по всій області виграв ДП «Облавтодор». Я так для себе розумію, що це має бути підрядник, який будував цю дорогу, який піде зараз експлуатувати, утримувати і взимку цю дорогу. Для чого це треба зробити? Тому що, коли прописується гарантія, а гарантія 10 років на бетон, щоб потім підрядник не казав, що була неправильна експлуатація, погана експлуатація, і гарантійний термін він буде через суд оскаржувати і скасовувати. Тому моя позиція така, що, по-перше, має експлуатувати та компанія, яка будує, до тих змін, котрі хоче пан Новак. Я перепрошую, перш ніж продовжимо. Мені здається, у нас помилка у оголошенні щодо номеру телефону, за яким можна дзвонити. Номер в Миколаєві 76-92-33. Якщо є можливість виправити, будь ласка. І я нагадую, шановні глядачі, що ми готові приймати ваші дзвінки. Код Миколаєва 0512, телефон 76-92-33. Будь ласка, є запитання? Андрію, будь ласка. Якщо можна, в мене 2 запитання до вас. Перше, я з 90-го року активно користуюсь автодорогою, об'їзною автодорогою довкола Миколаєва, і такого жахливого стану, як за останні 2 роки на окремих ділянках, я не пам'ятаю. Ну, особливо від траси Дніпропетровської до річки Інгул. Це перше запитання, коли нарешті ця дільниця та інші будуть зроблені. І друге питання, чи реально очікувати західні компанії на будівництво та ремонт доріг Миколаївської області? Західніші Білорусі. Так, тут ми зрозуміли. Дякую за запитання. Відповідаю на перше запитання. Це візьмемо, давайте так, не тільки об'їзну, бо я думаю, цікавить багато хто дорога на Київ, Н-24, об'їзна, дорога на Херсон і дорога на Одесу. В цьому році дорогу на Київ, дорогу на Херсон та об'їзну, її немає в проєктах на поточний середній та капітальний ремонт. Що це значить? Що такої дороги, як на Снігурівку, її не буде в цьому році. Хочу трошки пояснити, дати назад, чому так відбувається. У нас кожен рік в кінці року є захист в Укравтодорі своїх проєктів. Звичайно, кожен начальник служби автомобільних доріг подає свої проєкти на розгляд, там технічна рада ціла, збираються інститути, збирається голова Укравтодору, директори департаментів. В цьому році я захищав 7 мільярдів. Я просив 7 мільярдів на дороги Миколаївської області. В тому числі на М14, на М24, на об'їзну. Але питання в тому, що оскільки я не маю цільових коштів на ці дороги, я не можу навіть розпочати проєктування поточного середнього ремонту. Як я можу розпочати? Мені можуть надати цей проєкт, вже готовий, населені пункти, чи міська ради, чи виконкоми, зробити в мене по моїм технічному завданню проєкт, надати мені, і я вже буду потім знов просити кошти. Що стосується, тому в цьому році ви можете розраховувати всі мешканці на експлуатаційне утримання, яке зараз, це що це таке? Це те, що зараз відбувається на дорозі Н-24 на Київ. Це ямковий ремонт і поточний дрібний такими великими картами. Що стосується, друге питання, будь ласка, нагадайте. Західні компанії. Що стосується західних компаній? Я вам хочу сказати, що зараз дуже
такий небезпечний період, як на мене. Через що? Через те, що компанія, яка заходить на ринок, ми її називаємо західною, у нас працюють вже зараз три невеликі німецькі компанії в Україні, працює польська компанія, виграла Київську область експлуатацію, працюють угорська компанія. Але дуже багато є інформації, що під маркою західної компанії заходять, працюють місцеві, так би мовити, старожили. Я хочу одразу відповісти на питання, бо дуже часто закидують мені, чому я так люблю західні компанії, чому я так вихваляю білорусів, я їх лобіюю, я отримую від них кошти, я пояснюю. Через те, що у цих компаній і у людей, і у працівників зовсім інший менталітет. Якщо наш народ, наші працівники, які є дуже порядні, є гарні техніки, майстри, але вони звикли десь трошки підгулювати, я так на це називаю. Тобто вони чекають, поки трошки асфальт мінімальну норму температури буде мати, тому що його треба менше буде вкатувати, тобто буде вища товщина. У білорусів такого немає. Ну, це те, що я бачив по роботі в цьому році. Вибачайте, коли білоруси встигли від нас в якийсь бік так віддалитися? В плані? Завдяки чому? Ну, саме білоруси. Ну, білоруси, вони будують, якщо не помиляюсь, вже понад 12 років бетонні дороги. Ви про конкретну компанію? Це найбільша компанія державна в державі Білорусь. Угу. Це строїтельний монтажний трест номер 8. Я просто дивлюсь, чому у них так, а у нас інакше? Що між нами? Менталітет. От у нас як було завжди, що всі негідники, дороги крадуться, а якщо так кажуть, так можна красти, можна не красти, все одно будуть так казати. Розумієте, це вже сформувалася така залежність від цього всього протягом багатьох років. Я розумію чому, тому що доріг дійсно вони в жахливому стані. Я хочу привести приклад цієї Н24, з якою я зараз мучуюсь на місто Київ. Так вона ремонтувалася з 11 по 13 рік. Не пройшло навіть 10 років. Ми зараз знімаємо асфальт, там немає основи. Тобто, як вона клалася. А клали компанії такі, як Дорлідер, якісь там компанії, яких ми взагалі не можемо зараз вже знайти. Чому так робилося? Ну, це питання, мабуть, до правоохоронних органів. А гарантія яка була? Один рік. Якщо ми зараз ставимо 5 років і на бетон 10 років, то там один рік. Вибачайте, я перебив. Да. Щодо перспектив приходу справді західних компаній, європейських, не лише для того, щоб наняти когось із наших, а... Я вам скажу, оскільки пан Новак, він у нас був міністром Польщі, він дуже гарно спілкується з міжнародною спільнотою. У нас постійно відбуваються зустрічі, перемовини з іноземними компаніями. Ми їх припрошуємо, ми їх запрошуємо. У нас зайшла, до речі, китайська компанія, я не можу сказати, в яку там область конкретно, але зайшла китайська компанія дійсно зі своєю технікою, вона розмитнулася вже в Одеському порту і в цьому році буде розпочинати будівництво. Якщо довго йти на захід, то можна і в Китаї опинитися. Є запитання? Ще одне питання, знову ж таки болюча тема Н-11. Скільки в цьому році виділили на неї коштів або планується виділити і наскільки цього хватить? І скільки ще треба відремонтувати? Тепер щодо виділення коштів на цей рік. Як ми знаємо, кошти виділяються чи окремо, як Н-14 закріплено 500 мільйонів в бюджеті. Тобто це вже є, воно нікуди не дінеться. А інші кошти за різними програмами виділяються постановою Кабміну. Це ми, якщо ми говоримо про державний бюджет. Постанова Кабміна, на базі постанови Кабміна розробляється фінансовий паспорт, подається в казначейство і вже тоді можна фінансувати. Я вам хочу відповідально заявити, що на 28 лютого немає бюджетного паспорту. Що це значить? Що всі роботи, які зараз відбуваються, ну, ремонтні, дрібного поточного ремонту, відбуваються за власний рахунок підрядника. Тобто я всім, до речі, дякую підрядникам Миколаївської області, хто відгукнувся, а працюють дійсно майже всі підрядники Миколаївської області. Вони працюють, як надають нам кредитне плече. Тобто договір вже заключений, але він не має ще фінансування. Що стосується виділення коштів? Це постанова Кабміна. Проєкт ніби є, ну, його бачать. На цей рік було обіцяно 200 мільйонів на Н-11. Десь вже я бачив версію 180, але я думаю, що політична еліта Миколаївської області, голова обласної адміністрації, депутати народні –
вони будуть включатися і будуть захищати кожну копійку. Чому? Тому що в цьому році ми готові отримати на N11 не менше 400 мільйонів і готові їх освоїти вже. І на N14 ми будемо готові отримати 1,5 мільярда. Бо зараз я оголосив ще один тендер на 1,1 мільярда. Це від населеного пункту Водіна-Лоріна в сторону Миколаєва. Тому я, плюс Т-1507, у нас 100 мільйонів, ми можемо спокійно їх приймати. Тому в цьому році я сподіваюся, що всі депутати народні, всі голови як міської ради, так і голова обласної адміністрації, вони, я знаю, вже включаються, але хотілося б від народних депутатів бачити більш активних. Дякую, до речі, Жолобецькому Олександру Санчу і Козирю Борису Юрійовичу, бо якраз Т-1507 – це подяка виключно Козирю. А зараз ми там вже проєктуємо, ну, обговорюємо, скажімо так, дуже цікавий проєкт. Це об'їзна дорога з Херсону одразу на порти. Це подяка Жолобецькому Олександру Санчу. Скільки на N11 ще треба відремонтувати? Мікрофон. 1,6 мільярдів нам треба на N11. В кілометрах. О, а ви казали, не треба роздруковувати. Треба роздруковувати. На N11 нам всього протяжність 139,8, відремонтовано 68,5. Ітого нам треба, Тетяна, скільки? 64 кілометри. Ще відремонтувати. Але у нас є проєкт, знову ж таки, це обхід Баштанки. І плюс ми розпочали це проєктування, до речі, окрема тема. Я вам хочу пожалітися експертам і громадським діячам. Чому, до речі, була ситуація з пробуксовкою проєктів в минулому році? Бо коли я прийшов, не було жодного договору, не було жодного тендеру і не було жодного проєкту. То ми вже, так мовити, зробили заділ в минулому році. На цей рік ми вже маємо договори, маємо тендери. Плюс ми зараз проводимо проєктування 6 мостів. Капітальний ремонт, ми проводимо проєктування і вже виходимо на експертизу, це М14 на Херсон, розширення до першої категорії, тобто по 2 полоси в кожну сторону. Плюс ми проєктуємо обхід, об'їзну дорогу Первомайська, об'їзну дорогу Вознесенська, дорогу Криве озеро Первомайськ і дорогу Т-1506 Миколаїв, Веселинова, Врадіївка. Але хотів би одразу трошки підкреслити, що є така політика зараз, що всі дороги з індексом Т, такі як Т-1506 на Врадіївку, на Веселинова, Снігорівська дорога, вони можуть перейти на баланс обласної адміністрації. Тобто баланс утримувачем буде обласні адміністрації. Від цього вони виграють чи програють? Оскільки з'явився дорожній фонд, в минулому році це було 50% від надходжень, в цьому році це 75%. В цей рік виділено на дороги місцевого значення, поки що це індекси тільки О і С, виділено 375 мільйонів. Тому, як на мене, це більше плюс. Бо, звичайно, в пріоритеті у держави, у нас, як у служби автомобільних доріг, це дороги державного значення. Вперше це М, міжнародні значення на Одесу, національного на Київ, на Кропивницький, на Дніпро. І поки ми це не зробимо, звісно, в останню чергу будуть розглядатися дороги Т-значення. Тому, як на мене, це великий плюс для доріг територіального значення. Розуміло. Володимир. Пане Андрію, є коротеньке уточнююче питання. Ви згадали про дорогу на Очаків через Парутине, це так звана стара Очаківська дорога. Але з Миколаєва є як мінімум 3 напрямки на Очаків. Враховуючи те, що Очаків все-таки місто курортне і інфраструктура повинна розвиватися, які перспективи у цих 3 доріг? Бо кожен же їде так, як йому зручніше. Або по старій Очаківській, або з Березанської траси. Ну, дивіться, ми виходили, коли була ініціатива депутата народного, я сказав вже Козиря, ми виходили з того, що ця дорога вже була майже непроїзна, особливо в населених пунктах. Я вибачаюсь, вони всі 3 були непроїзні. Так. Дорога, яка йде з повороту одразу з Одеської траси на Очаків, ми її трошки підлатали за рахунок експлуатації в минулому році. Також ми зробили за рахунок експлуатації між Староочаківською і Очаківською дорогою. В принципі, вона проїзна. В цьому році ми також плануємо за рахунок експлуатаційних коштів підтримувати проїжджає місць, тобто це не поточний середній ремонт, але це буде безаварійний, нормальний проїзд. Тобто
Зараз те, що ми робимо, до речі, чому ми стартанули так зарано, у лютому місяці? Бо всі кажуть, навіть дорожники з облавтодору кажуть, що у нас такого не було в лютому місяці. Я пояснюю, перше, це погода дозволяє, а по-друге, коли у нас, я хочу, щоб у нас почався курортний сезон не як в минулому році, коли у нас на роботу через те, що тендерів не було, вийшли ми тільки, я пам'ятаю, в квітні, початок травня. Я хочу, щоб вже в березні у нас наших туристів зустрічали шикарно, це сильно сказано, але дорога з розміткою, знаками, нічого не поламно, чистенько, щоб вони могли спокійно приїхати від міста Києва через Миколаїв, Коблево, Рибаківку, Очаків. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92 у Миколаєві, код 0512. Я зараз запропоную ще раз повернутися до минулого року, тому що дуже серйозні плани у вас на 19-й. А я хочу поцікавитись, що, можливо, не вдалося і чому у минулому. Будь ласка, у нас є кілька слайдів на екран. Отже, загалом обсяг фінансування на виконання робіт з будівництва, реконструкції капітального та поточного середнього ремонтів автомобільних доріг загального користування в Миколаївській області у 2018 році виділено 771 мільйон 900 тисяч, використано 729,5, тобто 95%, про які ви вже говорили. Про те, чому ці 5% не вдалося, начебто 5% не так і багато, ви щойно згадали, що коли прийшли на посаду, не все було гаразд, скажімо так, у службі, так? Це перший момент, а другий є момент – це підрядники. Це фірми, особливо місцеві фірми, які українські, як вони працюють? Вони набирають дуже багато договорів, а потім починають між цими, а в ці договори в різних областях. І вони починають, а техніка одна, і там багато немає. І вони починають між цими областями, як ЮЛАО, крутитись. Тому задача служби автомобільних доріг – знайти, провести перемовини і залучити до тендерної процедури найбільшу кількість підрядників. Не підрядників, конкурсантів, скажімо так. А ще одне питання, на жаль, невикористання було у нас і у білоруської компанії 8 мільйонів, але це пов'язано з тим, вони не зробили з'їзди і не зробили розмітку. Але це пов'язано з тим, що я ж кажу, що вони дуже довго везли техніку. Бо кожна, знаєте, реформа, вона має об щось спотикатись. От ми споткнулися з білорусами, що треба було там бюрократію пройти, ці всі процедури, розмитнення, перемитнення. Все ж таки вони тільки в вересні почали працювати. Ще у нас невикористання – це компанія «Альком». Вона розпочала теж дуже запізно, хоча тендери були проведені вчасно. Вони вийшли в кінці теж вересня і не закінчили вони розмітку, бар'єрку. Але я хотів би досить один цікавий факт, з яким я постійно кажу, а мене ніхто не чує. Що таке використання коштів? Є у мене 100 мільйонів. Провів я тендер дороги на 100 мільйонів. Компанія дорожня, підрядна, подає мені форми виконаних робіт. Показують, що вони везли асфальт там 100 кілометрів, щебінь там везли 120 кілометрів, робили такі-то роботи. Ну я бачу, що цього не було, я і не приймаю ці форми. Тобто від тендеру, від договору, який був 100 мільйонів, я економлю, по суті, там 5 мільйонів, 4 мільйони. А мені їх записують не як зекономлені, а як невикористані. Тому я завжди казав, що трошки треба з іншої сторони, мабуть, підходити до визначення ефективності роботи служби автомобільних доріг. Дякую. Запитання? Так, дякую. Розкажіть, будь ласка, про ремонт Т-1508 Березнюхувати-Калинівка. Снігорівка вже називається вона. Так. Да. Чи виконаний ремонт на 100%? Якщо ні, то коли і чи буде встановлений ваговий комплекс? Відповідаю на це питання. Дорога була побудована, здана в експлуатацію 30, якщо не помиляюсь, чи 29, чи 30 січня 2018 року. Тобто повністю введена в експлуатацію. Це означає, що всі роботи завершені, всі роботи прийняті. А як ми знаємо, то зараз у нас є трьохрівнева система перевірки робіт підрядників. Це наше інспектування, це інспектування дор якості, яка підпорядковується Укравтодору. А також ми дуже плідно співпрацюємо з Фарсюк Кост. Це громадський моніторинг, і ми там дуже сподіваємося, що в цьому році ми не тільки будемо візуально з ними обстежувати, а залучимо їх до технологічних інспектування. Щодо комплексу вагового, то ми
зробили об'їзд цієї дороги. На цій дорозі нема де його встановити. Але є, можна, ну, є варіант встановлення ГВК на кільці, Калинівському кільці. Це там, де Н-11 та 1508 сходяться в кільце. Єдине питання – вагові комплекси. Бо я вам скажу більше, область в минулому році зробила три майданчики для ГВК. Вони всі біля міста, бо ми намагалися заблокувати в'їзд в порти. На жаль, дуже хотілося б, щоб місто Миколаїв долучилося до фінансування, долучилося активно до боротьби з перевантаженням. Наразі ми тільки бачимо, що вони там хочуть закрити Варварівське міст, туди не пускати, і треба, щоб там стояли співробітники Укртрансбезпеки. Це все чудово, але я зацікавлений в тому, щоб захищалася область від перевантажень. Можу додати, що коли ми у цій студії, ну, в програмі «Тема дня», точніше, порушуємо періодично питання стану наших доріг, і в тому числі мосту Південно-Бузького в Миколаєві, то часто нам говорять чиновники різного рівня, що, ну, от, за цим мала б стежити Укртрансбезпека, пост якої ми бачили в сюжеті на початку програми, але в них дуже мало людей. Та й техніки не вистачає, і комплексів всіх мало. Ви маєте на увазі, що місто безпосередньо може долучитися і з кадрами, і грошима? На сьогоднішній день прийнята постанова, по якій можливо працювати співробітником Укртрансбезпеки, так називаємо 1+1. Тобто один співробітник Укртрансбезпеки і один співробітник чи то громадський, чи то управління інфраструктури Миколаївської обласної адміністрації, яка, до речі, в день, а іноді вночі вони працюють 1+1. Хотілося б, звісно, щоб міськрада долучалася, а ще краще, щоб вони придбали на баланс свій вагові комплекси, але не пересувні, а стаціонарні, як це зробив місто Київ. Там шикарні платформи, які видають там тютелька в тютельку по кілограму ваги. І, ну, нема питання. Але, звісно, знову ж таки, найефективніша робота спочатку має бути проведена в Верховній Раді, мають бути прийняті закони, зміни до правил дорожнього руху, має бути відповідальність водія за незаїзд на ГВК і відповідальність вантажовідправника, якщо водій заїхав і виявили перевантаження. Тоді все стане на свої місця. А, на жаль, поки перевізникам надають можливість відмовитись від заїзду на ГВК. Так, дякую. У нас залишається 10 хвилин, маєте на увазі? Пане Андрію, ви, власне, почали вже тільки що відповідати на питання, яке я хотів поставити. Ми згадували про роботу народних депутатів, про ініціативи, які вони проявляють, обстоюючи інтереси нашої області, там, в ремонті доріг, десь сприяють тому чи іншому, в ремонті тої чи іншої ділянки. Але от якраз саме то, що ви почали говорити, ну, законодавчі ініціативи, так, постанови, які би врегулювали це питання. Питання, проблема доріг, вона комплексна, вона реально дуже серйозна, комплексна, і підходити потрібно комплексно. Можливо, потрібно і звідси, з областей, з обласного рівню, працювати з нашими народними депутатами не в напрямку того, що допоможи там відстояти якісь кошти, і щоб, або повернути ті, які забрали, а в тому, щоб пропозиції, які тут на місцях розробляються, щоб вони йшли дійсно у Верховну Раду і ті законодавчі ініціативи допомагали вирішувати цю проблему в комплексі. Тому що і вагові комплекси, там, і боротьба з перевантаженнями, там, я не знаю, ще що завгодно, воно десь буде натикатись на якусь проблему, якщо не буде законодавчого рішення цієї проблеми. Можливо, в цьому напрямку потрібно працювати з народними депутатами? Я вам скажу відверто, я завжди радий бачити любого громадського діяча, любого депутата. Ми завжди спілкуємося на робочих нарадах і піднімали це питання не раз і з депутатами, і з міністром інфраструктури. І навіть законопроєкт є в Комітеті Верховної Ради з питань транспорту по змінам, по санкціям, ну, по запровадженню змін до правил дорожнього руху. І навіть є постанова, проєкт постанови Кабміну про збільшення штату Укртрансбезпеки. Ну, я не знаю, що ще потрібно. Я просто поясню, я не є політиком, тобто, як Новак у нас завжди заявляє на всіх нарадах, ми є чорні, тобто колір асфальту чорний. Ми не червоні, не жовті, не голубі, не сині. І завжди, коли до мене приходять там депутати, чи я до них приходжу, не завжди, от я, чесно кажучи, я спілкуюся, от я бачу постійно депутати у себе Козира і Жолобецького. Козира і Жолобецького. І вони у мене
кожен день трясуть, що там треба те, треба те, треба те. І от ми зараз розробляємо цей проєкт по об'їзній дорозі. Ми ще не знаємо, це буде дорога обласного значення, це буде дорога Укравтодору, тобто служба автомобільних дорог, на чий баланс. Але ми всі разом, управління інфраструктури обласної адміністрації, профільний заступник обласної адміністрації, служба, всі разом працюємо над тим, щоб створити якийсь продукт. І неважливо, чий цей продукт буде. Я перепрошую, у нас є дзвінок нарешті, послухаємо глядача, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Катеринка Ярослав. У мене є декілька питань. Перше, ви озвучили щодо М14, там озвучили суми. Питання, ви сказали, що згідно проєктів не передбачена об'їзна дорога. У кожного тендера є виконавець, хтось цей тендер оголошував і виносив на замовлення проєктної документації виносилось на тендер. Хтось є відповідальна та особа, яка не передбачила цього, чи можна знайти, тобто, хто за це має нести відповідальність, перше. Друге, чи передбачається, скільки, який об'єм траси М14 передбачається зробити в цьому році? Наступне питання. Чи всі роботи, які зараз замовляють служби автодоріг, є п'ятирічна гарантія, середньопотичний ремонт? А в зв'язку з тим, що М14 – це фактично є реконструкція дороги, там буде 10 чи 15 років гарантія. І останнє, що заплановано на цей рік на ділянку траси проспект Героїв України і Одеське шосе? Дякую. Дякую. Дякую за запитання. Ну, по-перше, хто відповідає, дійсно, коли розробляється проєкт, технічне завдання до проєкту і надається проєктантам, замовник є служба автомобільних доріг, вона це замовляє. Єдине питання, що ця сумнозвісна дорога проєктується вже шостий рік. Тобто, якщо це шостий рік, а деякі кажуть, що там з 9-го починали, 19-6, 2013 рік. Давайте тоді там згадаємо, хто був начальником служби, ну і за дурною головою, там, знаєте, промовом далі, як можна сказати. На жаль, ми розбиралися в цьому питанні. Єдина відповідальність за таке – це тільки дисциплінарне покарання. Що таке дисциплінарне покарання для людини, яка вже не працює? Питання ефективності, знову ж таки, діючих наших законів. Щодо обсягу роботи. На 500 мільйонів ми плануємо зробити, запам'ятовуйте, міст в місті Васіяцькому. Від міста Васіяцького до виїзду з населеного пункту Васіяцького. Між населеним пунктом Васіяцький і Водіна-Лоріна. І Водіна-Лоріна. Це приблизно 398 мільйонів. І наступний тендер, який зараз ми розігруємо, це на 1 мільярд 200 з чимось мільйонів, там не пам'ятаю точно, це в сторону Миколаєва. Тобто це за Водіна-Лоріна, вважайте, що приблизно 1 кілометр буде коштувати близько 29-31 мільйону. Тобто на 110 мільйонів це ще 4 кілометри, там 3,5 кілометри. В сторону від Водіна-Лоріна в сторону міста Миколаєва. На всі відповіли. А, і по гарантії, да, це реконструкція, 10 років гарантії. І чи на весь поточний ремонт 5 років гарантії? Так, 5 так, років так. На всі, на весь поточний. Ну, може, ще одне дистанційне, так би мовити, запитання. У соціальних мережах, зокрема на Фейсбуці, постійно миколаївці діляться враженнями від доріг Миколаївської області. Наприклад, серед останніх дописів депутат обласної ради Владислав Невеселий, ми, до речі, проїжджали по цій дорозі, він 20 лютого розмістив такий пост, звертаючись до Андрія Максименка. Мене та жителів міста Вознесенськ цікавить, яка подальша доля тих ям і тріщин, які залишаються між відремонтованими картами. У нас невелика була з цього приводу розмова в дорозі, ви зараз тоді можете повторити, а безпосередньо відповідаєте тоді на це запитання. Яка доля? Відповідаю на запитання Владислава Невеселого. Ну, по-перше, я так розумію, що ця людина має якісь політичні мотиви, їх, ну,
оскільки я бачу рекламні борди, які вітають з Новим роком цього депутата містян. Ви йому на Фейсбуці не відповіли? Я не хочу відповідати. По-друге, давайте без політики, добре? Да. По-друге, виступ в сесійній залі облради, де він сказав, що був громадський моніторинг роботи служби автомобільних доріг, і ми визнані найгіршими. Ну, це повна брехня, бо ми визнані в трійці кращих по громадському моніторингу. У нас підкололо, що у нас небагато зроблено доріг, але ми в трійці кращих. І ми дуже плідно співпрацюємо з міжнародними організаціями, з КОСТ, і ми навіть запрошуємо їх зараз після Сум провести у нас, ну, побачити, ми теж запросимо, до речі, і всіх, кого це цікавить. І по-третє, щодо ям, які в Вознесенську. Ну, по-перше, давайте так. Зима не закінчилась, у нас є перепади плюс-мінус, і руйнування будуть продовжуватися як мінімум до середини березня. По-друге, те, що мировано в Вознесенську, працює приватний підрядник, у якого є три фрези – 2-метрово, 1,20-50. Звісно, що він спочатку робить великі карти, проходить картами великими, по 2 метри вирізає ширина і далі. І залишає маленькі ямки для ямкового ремонту, яка чи вже ручна фреза, навісна, чи така буде працювати. Тобто ми плануємо Вознесенськ закрити повністю. Але хочу сказати, що поки ми там не зробимо поточний середній ремонт чи капітальний ремонт, це все буде, як кажуть, на один рік. І я не впевнений, що платники податків згодні кожен рік на цю дорогу, а особливо місто Вознесенське, платити такі кошти, які виділяються на поточний дрібний ремонт. Але іще хотів сказати, я не знаю, дасте мені слово чи ще ні. Давайте. Я хотів би закликати всю громадськість не заполітизовану, бо коли заполітизовано, це одразу видно. Всю громадськість, щоб ви ставали, якщо вам цікаво, приїжджали до нас в службу, сідали з нами на робочих нарадах, були присутні, виїжджали на дороги, коли ми робимо керни, коли ми міряємо температуру асфальту. Чому я це кажу? Бо якщо громадськість буде спокійна, у мене карма почне, може, десь підніматися. Бо зараз, крім того, що є по роботі критика, а ще вже і пішла людська критика. Остання хвилина, якщо немає нічого у колег термінового, є ще одне. Добре, це вже буде останнє запитання. У мене останнє питання з приводу, а чому вже 3 роки ВО, коли призначення? Хоч когось? Я перший рік я призначений. Служба автомобільних доріг. Виконуючим обов'язки. І попередники коли так буде керівник вже? Ну, ви знаєте, минулий керівник служби автомобільних доріг звільнений був, виграв суд на поновлення. І зараз хоче поновитися на службу автомобільних доріг, на керівника. Я, чесно кажучи, ніколи не розумів, що може так влікти на цю посаду, але тому ВО. Ну, тому не назначають, бо є рішення суду і є кримінальне провадження. Андрій, будь ласка, останнє запитання. Деяке питання. Всі кажуть про корупцію в дорожній галузі. Вам пропонували хабар? Офіційно заявляю, що незаконних вказівок я не одержував, а хабарі, ну, були натяки. А був такий вже такий нахабний був випадок, але я, чесно кажучи, людину пожалів і вже там, ну, не став собі йому псувати, тобто, життя. Не взяли? Не взяв і вирішив, бо людина зрозуміла мою відмову, вирішив навіть там не повідомляти далі, бо молода людина. Це була. Дякую, Андрію, дякую, колеги, дякую всім, хто допоміг цій програмі вийти в ефір, дякую всім, хто був з нами, побачимось.